Американський мільярдер Ілон Маск назвав німецького канцлера Олафа Шольца дурним. Так на своїй сторінці у соцмережі X підприємець прокоментував розпад коаліції німецького політика. Очікувано, що цей випад не могли проігнорувати в уряді Німеччини. І заступниця прес-секретаря німецького уряду Крістіана Хоффман відбила випад Маска, зауваживши, що у соцмережі X, яка належить американському мільярдеру, повна свобода для дурнів. Yes.